Сьогодні у випуску звільнення і публічне вибачення. Кілька сотень студентів Львівської політехніки зібралися на мітинг та вимагали звільнити Ірину Фаріон. Страйк триває, польські перевізники не погодились припинити пікет на кордоні. Сміттєпереробний завод у Львові, збудований майже на 50%, вже облаштовують біотунелі та бетонують перші стіни для біофільтрів. У Львові студенти влаштували мітинг з вимогою звільнити мовознавицю Ірину Фаріон із Львівської політехніки. Під стінами головного корпусу зібралося кілька сотень учасників. Пікет організувала громадська організація «Українські студенти за свободу». Освіта без комуністів! Освіта без комуністів! Студенти обурені докором Ірини Фаріон воїнам легендарного полку «Азов» за те, що дехто з них говорить російською мовою. Тому що Ірина Фаріон ображила честь і гідність наших військових, і ми не могли просто закрити очі. І на ті слова, що Маріуполь бомбили за діло. Ми повністю не погоджуємося з думкою Ірини Фаріон про те, що російськомовні військові вони не мають боронити Україну, тому що вона не відчула цього пекла війни, який був на сході України, і як військові захищали це все. Через велику кількість пікетувальників представники адміністрації університету запропонували перемовини із представниками студентських організацій. Зазначили, що в усьому розбирається спеціально створена комісія. Студенти ж вимагають звільнення мовознавиці та публічного вибачення. Ми закликаємо до діалогу, тому ми хочемо зустрітися з вами і говоримо, що є комісія, ми розглядаємо, ми вивчаємо і ми будемо приймати рішення на підставі того обговорення. Перемовини тривали близько години. Хочемо сказати, що Львівська політехніка завжди є відкрита до таких діалогів. За підсумками нашої розмови сьогоднішньої, ми включимо одного або двох студентів Львівської політехніки, які були сьогодні присутні, які представляють оцю спільноту, з якою ми сьогодні зустрічалися. Чи, власне, цей круглий стіл був результативним, ми дізнаємося, власне, коли наші представники увійдуть у склад цієї, власне, цієї комісії. Ми запросили також на цю зустріч пані Ірину Фаріон, якщо вона захоче приєднатися. Знову зібратися адміністрація політехніки та представники студентів мають наступного четверга, коли будуть результати роботи комісії. Польські перевізники не погодилися зняти блокаду кордону після переговорів з українськими посадовцями. За словами польських представників, українська сторона не враховує їхніх вимог. Як відомо, страйкарі вимагають відновити обмеження на в'їзд до ЄС для українських вантажівок, бо так званий транспортний безвіз начебто призвів до збільшення конкуренції та шкодить їхнім доходам. Проте, за словами української сторони, транспортний безвіз має тривати та бути пролонгованим щонайменше, допоки не настане наша перемога, але водночас Україна запропонувала польській владі компроміс. Ми запропонували польським колегам створити ще окремі два таких паси для пустих транспортних засобів на пунктах пропуску Угринів-Довгобучів і Грушів-Будьоміж. Це пункти пропуску на польській стороні, там є окремі смуги руху, які зараз не використовуються. І польські колеги підтвердили, що теоретично вони можуть використовуватися для пустого транспорту. Організатори протесту наразі заявили, що і далі блокуватимуть проїзд вантажних автомобілів, однак гуманітарну і військову допомогу для України будуть пропускати. Блокаду кордонів польські перевізники розпочали 6 листопада. У Львові триває будівництво сміттєпереробного заводу на вулиці Пластовій. Зараз тут облаштовують 24 біотунелі та бетонують перші стіни для біофільтрів. Де буде проходити біологічний процес, повністю за допомогою якого 30% всього сміття буде забиратися. Біофільтри – це то, що буде забирати повністю негативний вплив на, щоб в зовнішню як атмосферу не попадали ні запахів, нічого шкідливого. Загалом будівництво сміттєпереробного заводу виконали майже на 50%, внесла корективи війна. Розуміємо, що в ті тяжкі часи роботи ведуться, є порушені строки, тому що є зріст паливно-мастильних матеріалів, а також будівельної частини, але так чи інакше станом на сьогодні –
до кінця року ми хочемо завершити будівельну частину основного корпусу сміттєпереробного комплексу, паралельно почати монтаж обладнання, і перший квартал наступного року це буде вже пусконаладка, ну і перше тестування комплексу при тому, як вже буде завезення відходів і тому подібне. Окрім біологічної частини, завод матиме ще й механічну. Для цього блоку вже замовили обладнання, його вартість 10 мільйонів євро, це грантові кошти, доставити обладнання мають орієнтовно у березні. Механічна частина буде включати в себе лінії по сортуванню сміття, яке виникло, яке буде утворюватись після проходження біотунелів. Тобто там будуть відбиратися до 5% вторсировини, яка піде на продаж. Також буде виготовлятися далі з тої продукції РДФ-паливо. Попередньо на заводі можна буде переробляти 250 тисяч тонн відходів на рік. Це саме та кількість, яку сьогодні збирають у Львові. Працюватиме на підприємстві близько 200 людей у дві зміни. Проект реалізують за фінансової підтримки Європейського банку реконструкції та розвитку, а також Фонду Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля. Обійдеться будівництво приблизно у 50 мільйонів євро. У львівських школах встановлюють модульні котельні на альтернативному паливі. Цьогоріч тепловики замовили модулі для встановлення 12 твердопаливних котлів. У кожному з модулів розміщують по два котли. І вже таку пересувну котельню привозять та облаштовують на території навчального закладу. 4 модульні котельні вже є, ще 2 будуть готові до кінця листопада. За відсутності газу чи його значного подорожчання, ці котельні зможуть обігрівати заклади дровами. Ще одна перевага такого модуля – його можна легко перевозити з однієї точки в іншу. За інформацією «Львівтеплоенерго», 6 модульних котелень будуть встановлені у кожному районі міста. Ми повинні бути готові до різних сценаріїв. І на сьогоднішній день ми до них готуємося досить таки інтенсивно. Ще одна дуже важлива річ, що твердопаливні котли можна опалювати деревиною. Запас деревини в нас є. Це є перше – резервне джерело обігріву для наших мешканців. Друге – це є економія також газу.